Деталі – це саме те, що дозволяє вдихнути життя в вашу роботу. Ось так виглядає портрет перед фінальним етапом роботи над ним. Я беру до рук свій найтонший пензлик і починаю позначати світло на хутрі. Головне не перестаратись, і коли я бачу, що з'явилась ілюзія хутра, що виблискує на сонці, я поступово рухаюсь далі. Бліки на носі. Собачкам більше пасує мокрий ніс, аніж сухий. Далі роблю довгі світлі вуса. Тоновий діапазон картини має бути таким, щоб на фінальному етапі все ще можна було писати найсвітліші місця. Завжди має залишатись можливість поставити найсвітліший мазок. І останній штрих – це бліки в очах. Те, що робить портрет живим. Важливо пам'ятати, що деталі – це як спеції в страві. Без них картина буде прісна і нецікава, але якщо з ними переборщити, то вони все зіпсують. Краще менше, ніж більше.